Ще місяць тому в цьому закладі було тихо і порожньо. Втім, сьогодні в професійно-реабілітаційному центрі в Олександрії вирує життя. Тут набрали вже дві групи слухачів. Володимир Лаврієнко з села Користь Корецького району – майбутній оператор комп'ютерного набору. Інвалідом став 1,5 роки тому, після ДТП. Здобути професійну освіту юнак не встиг, а працювати, каже, треба. Професію мати обов'язково, і вдома було б набагато мені цікавіше працювати. Якби мені надали якусь роботу вдома, то це було б дуже чудово. А ось Микола в реабілітаційному центрі вже вдруге. У нього вроджений ДЦП. Минулого разу юнак проходив тут соціальну реабілітацію. Піврічне перебування у центрі його не лякає. А це група потенційних швачок, які нині проходять профвідбір. Лідія Мичко – одна з них. Родина мене відпустила, тому що дуже важливе діло. Перше час дуже скучала, але потрібно тримати себе в руках. Це не так, звісно, тяжко уїхати з сім'ї, але потрібно. Нині в професійно-реабілітаційному центрі скрізь щось працює. На кухні кипить борщ, а в тренажерному залі займаються слухачі. Не пустує і бальнеологічна ванна. Втім, потішитися усіма цими благами можуть лише ті, хто здобуває тут професію. Соціальну реабілітацію на сьогоднішній день ми не проводимо, оскільки згідно положення про центри реабілітації, які внесені зміни, ми проводимо тільки професійну реабілітацію. Для тих, кому потрібна соціальна реабілітація, обласна влада знайшла інший вихід. Ми пропонуємо санаторне лікування, санаторно-курортне лікування через управління праці і соціального захисту. Що ж до тих, хто в Олександрії здобуває професію, то поки що слухачам на вибір дається лише дві спеціальності. Чи з'явиться третя – соціальний працівник – під питанням. Адже навчання триває аж 10 місяців. Наразі в Міністерство праці та соціальної політики подані документи на зміну або ліцензування і відкриття інших спеціальностей, або ж створення закладу змішаного типу разом з соціальною реабілітацією. Крім того, нині налагоджена співпраця з районними центрами зайнятості. Сьогодні тісна співпраця є в питанні послідуючого працевлаштування осіб з обмеженою фізичною можливістю, які завершать навчання. За цей період центри зайнятості на місцях будуть підшуковувати роботу, буде тісна співпраця з роботодавцями, і наші слухачі будуть забезпечені роботою. Що ж до фінансування закладу, то у цьому році воно буде проводитись з держбюджету за рахунок субвенції, яка надходить у райони. Адже профпідготовка інваліда коштує 170 гривень в день. Після того, як інвалід із району або з міста пройде реабілітацію, район буде проплачувати ці кошти. Кошти є, на професійну реабілітацію кошти є. Загалом протягом 2011 року тут планують підготувати 3 групи швачок та 2 операторів комп'ютерного набору. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».